Під Кропивницьким мисливці на метал розкопали радіоактивний могильник. Уже встигли вивезти щонайменше одну вантажівку небезпечного брухту. Куди – досі невідомо. Докладніше у наступному сюжеті. Ці поля лише за кілька кілометрів від житлового масиву. Майже 30 років тому тут поховали опромінений цезієм-137 металобрухт з місцевого підприємства. У контейнерах двигуни та дроти. Вони будуть фонити щонайменше ще 300 років. Але минулого тижня сховище розрили екскаваторами. Люди викликали поліцію. Безперечно, що хтось завів їх туди. Не кожен, навіть той, хто має відношення там, до техніки, до таких робіт, знайде цей метал. Він був, я наголошую, на відстані, на глибині 4-5 метрів. Попереджувальних знаків тут немає, хоч радіація місцями перевищує норму в 10 разів. У мерії закликають без паніки, мовляв, якщо не ритися в землі і не торкатися до опромінених предметів, загрози для здоров'я немає. Розносить ми там оті, ми не будемо, тому що це за містом знаходиться. Радіаційний фон самого природного середовища в нормі. Це точкові, я ще раз наголошую, точкові тільки підвищення радіації. За словами очевидців, мисливці за металом встигли вивезти щонайменше одну вантажівку з причепом. Куди – ніхто не знає. У поліції відкрили кримінальне впровадження за статтею «Незаконне заволодіння ґрунтом і завдання шкоди довкіллю». Про крадений радіоактивний метал – ні слова. А чому саме щодо ґрунту? Що стосовно брухту, який був вивезений зі слів одного? На даний час ці відомості не наявні. Тільки після допиту осіб вже буде відомо, який саме в них був мотив. Після цього вже буде прийнято стосовно цього рішення ще, можливо, додаткова кваліфікація. Що робити з розкопаним могильником, у мерії не знають. Повідомляють, що викликали столичних фахівців, вони і вирішать. Але люди не на жарт занепокоєні, адже 40 років тому в Краматорську замурована в стіну житлового будинку ампула з цезієм-137 призвела до смерті 6 людей, ще 17 стали інвалідами. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький.